Мова тісно пов'язана з землею. Вона тісно пов'язана з космосом. Естонці зробили такий експеримент. Вони наклали на магнітні зони своєї країни карти діалектні. І ви знаєте, майже до кілометра збіглося. Значить, оте наше О, це є наше, це є земля його дає. Росіян нема того О. У них є якісь залишки, хто його знає, яких племен, те акання.